Велика Британія запровадила санкції проти двох агентів російського ФСБ. Це хакери, які були задіяні у безпрецедентній за обсягами шпигунській кампанії. Тривала вона 8 років. Цілями агентів були політики, чиновники, журналісти та представники громадських організацій. З подробицями наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Британський уряд звинуватив російське ФСБ у втручанні у внутрішню політику. Мова йде про кібершпигунство. Мережу гакерів дослідили аж до безпосередніх виконавців. Це агент ФСБ Руслан Перетятко та програміст Андрій Корінець. Вони працюють в групі під назвою «Зоряна хуртовина», яка підпорядковується Центру 18 при Федеральній службі безпеки РФ. Гакери отримували доступ до електронної переписки, копіювали чутливу інформацію, перебільшували її та видозмінювали на користь Росії. А потім зливали в публічний простір. Вони добре вивчали ціль та готувалися до контакту з нею. Збирали інформацію в соцмережах та на робочих платформах. Коли знаходили шляхи доступу, створювали фейкові сторінки, видавали себе за інших і вибудовували довіру. А потім надсилали шкідливе посилання, яке надавало доступ в систему. І хоча вони працювали з робочими та бізнес-емейлами, насамперед вони працювали з приватними електронними поштами. Ми говоримо про електронну пошту та переписування, яке не було засекреченим, а отже, воно не дуже сильно захищене, як професійне переписування на чутливі теми. Отже, це було дуже прямолінійним злом з використанням дуже знайомих прийомів, фішингові листи і таке інше. Це було нескладно для них, але очевидно, що вони це робили дуже зосереджено, у великих масштабах і протягом тривалого часу. Це тривало 8 років, і хоча жертви гакерів воліють не зізнаватися, відомо, що це сотні людей. Серед них і чиновники, і депутати, і журналісти. Група «Зоряна хуртовина» відома своєю роботою не лише у Великій Британії, але й у США та Євросоюзі. Найактивнішою вона завжди стає напередодні виборів. За результатами тривалого розслідування, Лондон наклав санкції на двох членів кіберугруповання. Щоправда, це жодним чином не вплине на їхню роботу. Вони спокійно можуть продовжувати атакувати британську політичну еліту. США теж приєдналися до цих санкцій, навіть пропонують винагороду – 10 мільйонів доларів за будь-яку інформацію про гакерів Перетятка та Корінця. Британське МЗС викликало на килим російського посла, щоправда, той був зайнятий і відправив замість себе підлеглого. У нас багато закордонних гравців, які намагаються зібрати розвідання у Великій Британії. Якщо взяти найсерйозніших, це Китай, Росія, Іран і значно менше Північна Корея. Але присутні інші, значно менші сили, які намагаються це робити. Бо пришестя інтернету зараз робить шпигування набагато простішим і набагато менш ризикованою справою, ніж було раніше. Росія має тривалий послужний список безрозсудної, невибіркової та дестабілізуючої зловмисної кіберактивності, вплив якої відчутний по всьому світові. За останні роки партнери нашого уряду викривали численні спроби російської розвідки атакувати критичну інфраструктуру. Тож ми працюємо в тісній співпраці з нашими партнерами з розвідки над тим, щоб встановити сучасні інструменти з кібершпигунства на чутливих об'єктах. Одна із жертв «Зоряної хуртовини» – колишній очільник британської розвідки Річард Дірлав. Він попередив, що Росія не зупиниться ні перед чим, аби підірвати критичну інфраструктуру та національну безпеку. Дірлав наполягає, що Британія перебуває у стані сірої війни з Росією. А днями жителі України закликали купувати ліхтарі, свічки та аптечки першої допомоги, аби приготуватися до кібератак та можливих перебоїв зі світлом. Заступник прем'єр-міністра Олівер Дауден наполягає, що Британія має зберігати аналогові можливості в цей цифровий час, щоби витримати напади на критичну національну інфраструктуру. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.